дійсно був прильот саме в цей приватний сектор вибуховою хвилею. Понечило і вікна, і дахи. Зразу виїхали всі наші комунальні служби, виїхала райадміністрація, розгорнули палатку, приїхали комунальні автобуси. Там працюють зараз соціальні служби. Вчора вже почали запиляти вікна. Сьогодні зранку вже більше стало комунальних працівників. Зараз вони ремонтують дахи, запиляють вікна. Ми вже спати полягали. І воно якось прилетіло на ту сторону, там, де мама спала, там взагалі вікно вибило. І ну просто дивно, як на неї стекла. Вона ну буквально на секундочку одвернулася, а так би стекла не треба. Що все це? Може пару просовувати.